Після нашого відео про давню кухню Польщі ви написали чимало коментарів з проханням зробити відео про сучасну кухню цієї країни. Ми часто дослухаємося до таких порад, понад половину наших відео заснована на наших коментарях. Тому сьогодні ми вирушаємо до Польщі. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Польща – це країна з багатими кулінарними традиціями. Польська кухня формувалася впродовж сторіч під впливом багатьох народів – литовців, німців, угорців, євреїв, французів. А з українською і білоруською кухнями Польська взагалі поділяє чимало страв. Отож наші народи ще довго сперечатимуться, хто ліпить смачніші вареники і чи можна називати їх пирогами. Але попри іноземний вплив, вона зберігає самобутність і оригінальність. Особливості польської кухні – це різноманітність борошняних виробів, супів, м'ясних і рибних страв, оригінальних десертів. Оскільки майже третина території країни укрита лісами, то у поляків популярні страви приготовані з лісових дарів – грибів, трав, ягід, горіхів. Традиційно почнімо від супів. Зупа – це польське слово, яке означає суп. Польська кухня відома своїми різноманітними ситними супами, які можуть становити основну страву обіду чи вечері. І їх у польській кухні є чимало на будь-який лад: огіркова зі квашених огірків, коперкова, кропова, помідорна, зупа помідорова, грибна, зупа гжибова. А також є кілька супів, яким пощастило отримати свої унікальні імена не тільки за характером використовуваних продуктів. Журек – так називають традиційний суп, який готують на житній заквасці. Ще одна з найвідоміших національних страв, які готують майже в кожному кафетерії чи ресторані, де люблять збиратися туристи. Журек свого часу був поширеною бідацькою їжею. Його любили за багатий і насичений смак. У наші дні готові заправки для журека продають у супермаркетах, тому вам залишається лише додати до основи інгредієнти. Це картопля, цибуля, морква і кілька видів м'ясних виробів, копчені ребра, варена і копчена ковбаса. Журек зазвичай подають із вареним яйцем. Окрім традиційного червоного борщу, у Польщі можна зустріти і інший борщ – білий. Барщ б'явий. Також приготований на заквасці житнього борошна з майораном і з картоплею, інколи з додаванням сметани. Фляки по-польськи. Так, ми знаємо, що свого часу цю страву запозичили з Литви, та сьогодні її вважають однією з найспецифічніших у національній польській кухні. Її готують із яловичих або свинячих рубців. З фляків, тобто нутрощів, варять бульйони з додаванням моркви, петрушки, селери, спецій. Суп удається не тільки смачним, а й дуже корисним. У його складі міститься багато колагену, важливого для здоров'я кістково-м'язового апарату. Чорна поливка чи чарнина, полевка чарна – це густий суп зі свинячої, гусячої чи качачої крові, відомий багатьом європейським народам. Гусячу та качачу чарнину варили з кісток і тельбухів, свіжої крові, щоб та не згорнулася до неї, додавали трохи солі чи оцту. Згущували борошном або тертою булкою. Для покращення смаку додавали сушені сливи і яблука, спеції, перець, корицю, гвоздику. Існує безліч варіацій рецепта в різних місцевостях Польщі і Балтійського регіону. До речі, про кухню Балтики ми зробили окреме відео. Радимо переглянути. Супів у поляків чимало. Це і холодник литовський, і крупник, суп на базі ячменю, і капусняк, і грохувка, гороховий суп. Однак ми розповіли саме про ті, які нам сподобалися чи здивували нас. Як завжди, залишаємо вам простір для факультативного вивчення кожної з кухонь на цьому каналі. А тепер до других страв. Бігос – національна страва, яку часто готують на великі свята. Побувати в Польщі і не скуштувати бігосу – це все одно, що обійти увагою піцу в Італії. Головні інгредієнти страви – це капуста і м'ясо. Зазвичай для приготування бігосу беруть суміш білокачанної квашеної капусти. Важливо додати кілька видів м'яса – свинини, копчених ковбасок, підчеревини, сала. Для надання страві пікантного смаку додають гриби, чорнослив, помідори, прянощі. Особливість бігосу – це додавання під час приготування червоного вина. Страва має бути досить густою і насиченою ароматом копченого м'яса. Пірогі
Вони таки вареники. У польській кухні, як у тім і в українській, уміння робити і готувати вареники доведене до кулінарної досконалості. Вареники тут називають пірогі. Начинки такі самі, як і наші. У національній кухні Польщі пірогі готують із вареною картоплею, свіжими чи замороженими вишнями, капустою, солодким або солоним сиром, грибами. Сьогодні вибір пірогів у будь-якому супермаркеті не поступається українському розмаїттю. Часто їх можна купити не тільки замороженими, а й попередньо звареними. Такі варіанти особливо популярні в невеликих крамничках на кшталт Жабки. Колдуни – різновид пельменів, які можна готувати з різними начинками. Традиційні варіанти – це м'ясо, риба, сир, шинка. Залежно від начинки, колдуни можуть подавати до столу як основну страву чи як десерт. У другому разі їх роблять із ягодами, шматочками фруктів або сиром. Польські зрази. Найчастіше їх готують із яловичого м'яса та свинини. Баранина і телятина теж підійдуть. Підготовлені шматки м'яса формують із різними начинками – грибами, обсмаженою цибулею, солоними огірками. Кулінарна особливість зраз – це їхня подача з ячмінною чи гречаною кашею, з картоплею чи з галушками. Копитка – це традиційна страва польської кухні, також популярна в Білорусі і Литві. Копитка – це картопляні галушки, зварені у підсоленій воді. Подавати їх можна як самостійну страву з грибним або томатним соусом, овочевим рагу, сметаною або ж як гарнір до м'яса. Один із найпопулярніших способів подавання у Польщі – зі смаженим беконом або салом, що надає копиткам насиченого смаку. Пизи чи картаче – нагадують литовські цепеліни, за формою можуть бути сферичні чи овальні. У Польщі готують пизи з сирно-картопляного тіста. Картопля може бути як сира, так і відварена. А їхня начинка – це м'ясний фарш із цибулею і спеціями. Приготувати пизи можна двома способами. Чи обсмажити в олії, а потім залити водою чи бульйоном і тушкувати до готовності, а чи просто зварити. Подають їх до столу зазвичай зі сметаною і шкварками. Кашанка. Це знайома всім кров'янка. Кашанка – досить популярна ковбаса у Польщі. Комусь вона подобається, а когось жахає. Утім, ви ж, напевно, знаєте людину, яка не їсть холодця. Так, і тут свою суперечливу репутацію кашанка отримала за те, що її роблять з крові тварин, свинячих субпродуктів, гречки або ячменю. Нас цим не здивуєш. Відбивна – котлець хабовий. Якщо вам принесуть дещо, що за формою і смаком нагадує шніцель, то майте на увазі – це не віденський шніцель. Відбивна з'явилася у Польщі у 19 сторіччі, найпевніше як варіант цього шніцеля, приготованого зі свинини. Шлєдже в сметані – це оселедець у сметані. Солоний оселедець, часто з додаванням цибулі. Звучить не дуже, зате любителів цієї страви є шалена безліч, тому хоча б раз, а таки варто її скуштувати. Бочек зі шлівков – це очеревина зі сливами, смажене сало з сушеними сливами. Навіть звучить смачно, а запах не передати словами. Це вибір серця нашої редакторки. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Рибу поляки люблять теж і вміють її готувати. Взяти хоча б карпа по-жидовську. Коропа по-єврейськи – це короб у желе з родзинками, якого вважають традиційною єврейською стравою. Готують так само, як і в нас форель, судака, карасів. До слова, що західніше ви рухаєтесь Європою, то нижче маєте шанси знайти в місцевій кухні смажених карасів. Ох, дарма ви так, панство європейці. Тут варто було б додати, що поляки мають величезну кількість звичних нам страв, про які не бачимо особливого сенсу згадувати, оскільки вони практично нічим не відрізняються від звичайних для нас. Серед них голубці, шашлик, куряча печінка, качка з яблуками, ребра в меді, рулька у пиві, яку можна знайти на території всієї пост-Австро-Угорської імперії, варений язик і чимало іншого. У своїх відео ми намагаємося обирати унікальні і незвичайні страви, тому розповідаємо наразі лише про щось або унікальне, або про те, про що не можна не згадати, як от, наприклад, про пірогі. А тепер до десертів. У Польщі їх неймовірна кількість, отож згадаємо про найцікавіші. Мазурек. У переліку найпопулярніших страв не можна не відзначити традиційного польського торта родом із Мазовії. Національним звичаєм стало пекти цей торт на Великдень.
Кілька коржів пісочного тіста просочують кремом і прикрашають посипкою, помадкою, горіхами, цукатами, сухофруктами. Часто використовують традиційну великодню символіку. Сілеські маківки. Для приготування цього десерту використовують розтертий мак із додаванням меду, родзинок, горіхів, сухофруктів. Підготовлену солодку масу укладають на шматочки хліба, заливають молоком і подають у охолодженій формі. Тепле морозиво. Чепвельоди – це різновид калорійного і дешевого десерту у формі суфле, збитого сиропом яєчного білка, який подають у вафельному стаканчику. Нагадує італійське морозиво. Згори все поливають шоколадною глазур'ю і посипають горіхами. Вважають, що цей десерт дуже любив Станіслав Лем, про якого ми якось робили відео на цьому каналі. Торунські п'єрніки. Понад 7 сторіч у місті Торунь виробляють солодощі. Вважають, що місцеві пряники – це традиційне різдвяне частування і гарний сувенір. Вони бувають кардинально різні. Глазуровані чи покриті шоколадом, наповнені різними джемами чи класичні, а також можуть мати різну форму. Загалом будь-хто знайде пряник на свій лас. І з огляду на те, наскільки різноманітна польська кухня і того, скільки наших глядачів із Польщі, це майже 15%, ми певні, що в коментарях знайдуться охочі розповісти про ті цікаві страви, на які нам сьогодні не вистачило часу. Тому будемо раді прочитати про незвичайні страви, які ми сьогодні пропустили у своєму огляді. З вами була, як завжди, команда Історії на тарілці. Побачимось у наступному відео.